Це Кіра, службовий собака породи кокер-спанієль, спеціально дресирований виявляти зброю та боєприпаси. Разом з прикордонником чотирилапий помічник проходили навчання у кінологічному центрі, а зараз спільно виявляють порушників кордону. Успіх практично у 90% випадків. Здебільшого попадаються мисливські боєприпаси, які з необережності були втрачені у автівках після полювання. Випускаємо собаку, якщо якісь посторонні вкладення, тобто зброя або вибухівка, або ці засоби терору, значить собака дає спрацювання на даний транспортний засіб або на конкретно на якесь місце в транспортному засобі, як було зараз показано на практиці. Винахідливі закарпатці шукають і інші способи переправити контрабанду по той бік кордону, до прикладу, через річку Тиса. Найчастіше характерними випадками протиправної діяльності це є безпосередньо переміщення нелегальних мігрантів, також спроби переміщення тютюнових виробів, значить, контрабанда. Також характерним для ділянки є порушення порядку використання об'єктів тваринного рослинного світу, зокрема, значить, випадки незаконного полювання, також незаконного, значить, вилову риби. На даний час це є досить актуально, так як почався сезон нересту всередині на річці Тиса. Зазвичай правопорушники використовують, особливо це в нічний час доби, значить, свої також хитрощі, значить, це, скажімо так, створюють обстановку, значить, на напрямку, який не буде використовуватись для переміщення безпосередньо там тютюнових виробів чи нелегальних мігрантів, для того, щоб якимось чином відволікти, значить, склад прикордонного наряду і з можливим використанням, значить, інших напрямків. Потрібно зазначити, що, значить, правопорушники так само, значить, досить добре готуються до вчинення своїх протиправних дій, значить, вони використовують як і технічні засоби, зокрема транспортні засоби, також активне використання для тепловізійних комплексів. Найпростіший спосіб перевезти контрабанду, а закарпатці надають перевагу цигаркам, рідше зброї, наркотичним та психотропним речовинам, чи то нелегалам, це заховати її у автотранспортних засобах. Проте прикордонники мають свої способи виявлення спроб незаконного переміщення заборонених товарів по той бік кордону. Це стосується і КПП «Вилок», що на Виноградівщині. Проводиться візуальний огляд або приховане спостереження за діями водія, пасажирів. Питаємось побачити, хто хвилюється більше, ніж інші, хто не відповідає своєму стану, допустимо, не відповідає коштовній машині. Тобто людина, по людині видно, що, наприклад, не може собі її зробити, і, скоріше всього, буде перевозчиком цієї машини. Тоді ми проводимо ідентифікацію повного транспортного засобу, використовуємо всі бази даних Інтерпола, ЄОВІДи. Слава Богу, ми цим забезпечені. Найчастіше закарпатці незаконно перевозять до Угорщини тютюнові вироби, ховаючи цигарки у нішах автівок. З конструктивними особливостями всіх марок машин обізнані прикордонники. Тож, озброївшись знаннями, досвідом та приладами, підозрілі транспортні засоби проходять огляд у спеціально відведених місцях. Транспортний засіб ми виводимо з загального потоку і проводимо контроль другої лінії. 29 кілометрів 700 метрів – протяжність ділянки українсько-угорського кордону, яку патрулюють прикордонники відділу «Вилок». Залучають до патрулювання і кінологів та чотирилапих захисників кордону. Що стосується переміщення безпосередньо по сухопутній ділянці, значить, це використання безпосередньо, значить, складок місцевості, значить, використовують такі напрямки, де, скажімо так, вони максимально можуть бути найменш помічені. Зокрема, тут є ряд каналів розгалуження, яка прилягає до кордону, значить, також використанням, значить, високопрохідної техніки, яка дозволяє, значить, здійснити рух безпосередньо до, значить, лінії державного кордону. Що стосується річкової ділянки, значить, це використання як плав засобів з метою переміщення тютюнових виробів або, значить, нелегальних мігрантів, так і, якщо характерно для контрабанди, це переміщення безпосередньо, скажімо так, водолазами, які з використанням гідрокостюмів, значить, безпосередньо в плав здійснюють переміщення тютюнових виробів. Вже цього року виявлено 2 випадки контрабанди тютюнових виробів та затримано порушників правил використання об'єктів тваринного світу та незаконні виробки безпосередньо біля державного кордону. Для порівняння, минулого року затримано 22 порушники, з них 15 нелегально переправляли цигарки. З покращенням погодних умов ми очікуємо певне збільшення і активність здійснення протиправної діяльності, контрабандної діяльності поза пунктами пропуска, як на річковій ділянці, так і на сухопутній ділянці державного кордону.
Значить, активізація протиправної діяльності у нас відмічається взагалом в квітні, в лютому місяці. Це все обумовлено тим, що є покращення, що стосується погодних умов. Ця ситуація прогнозована, тому прикордонники працюють на випередження, вживають превентивні заходи запобігання контрабанди на кордонах. Посилюємо ті чи інші ділянки державного кордону, де правопорушники здійснюють контрабандну діяльність. Також на сьогоднішній день підрозділи Мукачевського прикордонного загону оснащені на доброму рівні сучасною технікою, а саме автомобільною технікою, приладами спостереження, тепловізійними приладами, радіостанціями, що дає змогу ефективно виконувати завдання з охорони державного кордону.